О Мати Божа зцілення хворих, з покорою і довірою приходимо до Тебе з нашими проханнями і потребами. Біль і приниження. 1 липня в архідіцезіальний день молитви за хворих та працівників Служби охорони здоров'я відбулося третє паломництво до санктуарію Божої Матері зцілення хворих, що у Тартакові на Львівщині. Паломники прибули не лише з навколишніх місцевостей, але також зі Львова, Червонограда і навіть із Польщі. Святу месу для них очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з священниками Жовківського та Львівського деканатів, а проповідь виголосив єпископ-помічник Львівської архідіоцезії Едвард Кава. Після проповіді відбулася церемонія помазання хворих. А після завершення святої меси – пії ікони Божої Матері Тартаківської, яку вважали чудотворною. Вже у 18 столітті було задокументовано понад 80 чудес за посередництвом Діви Марії Тартаківської. Серед них багато зцілень. Пізніше, аби врятувати образ від комуністів, ікону вивезли після Другої світової до села Лукавець біля Любачева у Польщі. 4 липня 2020 року митрополит Львівський архієпископ М'ячеслав Мокшицький відновив санктуарій Божої Матері зцілення хворих у храмі святого Архангела Михаїла в Тартакові. І тоді ж установив архідіцезіальний день молитви за хворих та працівників Служби охорони здоров'я кожної першої суботи липня. Кохані брати і сестри, нехай Господь нас всіх обдарує миром. Ми приходимо сьогодні тут, в Тартакові, до цього святого місця, історичного. Як бачимо, дуже сильно зраненого. Знаки на мурах цього санктуарію, вони символізують також і ці рани, які ми носимо в нашому серці, на нашому тілі. І ці рани є, як бачимо, все ще відкриті. І коли ми чуємо наші прохання, які ми заносимо за заступництво Марії, які ми мали можливість почути також перед Євхаристією під час новенни до Пресвятої Діви Марії Тартаківської, то бачимо, що в основному ми просимо Господа за заступництво Марії про дар здоров'я.